Це саме серце диспетчерської Закарпаття Обленерго. Тут фахівці контролюють режим подачі електроенергії у краї, співпрацюють з диспетчерами в районах, аварійними бригадами та координують діяльність у реальному часі. Основні функції диспетчера – це вести режим роботи електричної мережі. Тобто диспетчер слідкує за навантаженням, слідкує за напругами у мережі. У випадках проведення робіт по ремонту, обслуговуванню мереж, він керує процесом виводу обладнання в ремонт, вводу його в роботу, ну і так далі. Ярослав Кудряшов каже, робота напружена і важка, адже це відповідальність за персонал та людей. А зараз ще й додалося через режимні обмеження виконання доведених лімітів. Попри те, що відповідати на дзвінки споживачів – це обов'язок кол-центру, краяни все ж знаходять номери і телефонують у диспетчерську. Основні звернення наразі – подати напругу. Чимало нарікань та обурень за гори графіки, точніше їх недотримання. Доводиться щоразу роз'яснювати ситуацію. Ми стараємося так працювати, щоб не відхилятися від заданих графіків, але завжди є нюанси. Диспетчер, ви бачите по графіку, що коливається у нас навантаження, і ми не завжди можемо втриматися в ліміті. Диспетчер енергосистеми завжди вимагає, щоб відхилення від ліміту було мінімальними. Ну і, звичайно, ми мусимо іноді також відхилятися від заданого графіка. Диспетчерська працює цілодобово, фахівці змінюються згідно із затвердженим графіком. Це 12 годин без права на відпочинок. Її функціонал – вести режим роботи, супроводжувати планові роботи, допуск в електромережі підрядних організацій для виконання робіт, усунення аварійних ситуацій, тобто заживлення споживачів у разі аварійних відключень, попередження про планові роботи і на даний момент ведення режиму, то, що стосується наших всіх теперішніх проблем по лімітам, розділена мережа по класу напруг, більш великий клас напруг ведуть оці диспетчера і допуск до обладнання до виконання робіт. У слідуючих кабінетах вони ведуть режим роботи по класу напруг нижчого класу, вже по районам, по населеним пунктам. Лише у екстрених випадках диспетчери мають реагувати на дзвінки споживачів. До прикладу, коли пошкоджене обладнання, обрив проводів, аварійна ситуація. Напряму комунікують з усіма службами – безпеки, ДСНС, правоохоронцями, а також з колегами з 5 областей Західного регіону та з підстанціями «Укренерго».